про головне – події в Харкові та області 20 серпня. Ворог не припиняє тероризувати прикордонну козачу Лопань. Зранку селище зазнало атаки FPV-дронами. Під ударами опинилися дві цивільні автівки. Чоловік, який був одній з них, загинув. Він виїжджав і лише напередодні повернувся до селища, розповів очільник громади В'ячеслав Задоренко. Ще двоє людей отримали легкі поранення. Протягом останнього місяця до козачої Лопані повернулися понад 200 людей. Задоренко закликав цього не робити, адже ворог активно обстрілює прикордоння. Зокрема, по житловій забудові козачої Лопані знову гатить танк. За тиждень було понад 20 ударів. Напередодні нетверезий чоловік влаштував стрілянину в індустріальному районі Харкова. На вулиці Бібліка він чіплявся до перехожих та погрожував їм. Потім виніс рушницю і вистрілив у бік людей. На щастя, ніхто не постраждав, повідомили в облуправлінні Нацполіції. Харків'янина затримали і кваліфікували його дії як хуліганство. Чоловікові загрожує до 7 років тюрми. Будинок із градусником у центрі Харкова пішов за аукціону за 60 мільйонів гривень. Разом із гаражем в районі Журавлівки він був виставлений як єдиний комплекс зі стартовою ціною у 839 тисяч. За це майно Державного інституту праці та соціально-економічних досліджень запропонувала найбільше – понад 60 мільйонів гривень – фірма «Гамма-55». Вона, за даними Харківського антикорупційного центру, володіє мережею аптек 911 та є одним із головних гравців на ринку фармпрепаратів. У Харкові вперше від початку повномасштабної війни запустили трамвай 23-го маршруту. Для цього довелося відновити понад 8 кілометрів контактної мережі. Поки маршрут працює у скороченому форматі від 602-го мікрорайону до зупинки Салтівська через проспект Тракторобудівників та Салтівське шосе. Як повідомив мер Ігор Терехов, у планах повернути довоєнну схему руху. Наразі на маршруті курсують 5 вагонів, які надали чеські партнери. Більше новин на сайті медіагруп Об'єктив. Незламні разом.